морі сталося? Що за крики, що за галас? Ти, давай, гати, пасило! Ти куди? Суддю набило! Зрозуміло! Там тут був, і комусь забило його. По портфелі, як і слід, штанги замінили на воротах і сусід. Ворота умів. Знов прохід ось-ось заб'є. Штанга! Ех, не вдало. Із портфеля все як є. Геть повипадало. Нумо глянемо, що в ньому. Поки йде завзята гра. Ось портфель усім відомо. Та що це з ними? Чом вони у плямах синіх, пошматовані, брудні? Страшно глянути на них. Ось якийсь папір в лінійку. А на нім товстенна двійка. Що ж воно? Пробачить просто. Виявляється, це зошит. Але дивний він такий, мови не у ньому. В волає, Г горлає, М на дві ноги кульгає. О, як бублик, П як пилка, що не слово, то помилка. А буває навіть дві, аж гуде у голові. Ось, наприклад, прочитай. Мошеністом робить тато. Ні, читати не варто більше. Адже далі буде гірше. Ось щоденник. Що за диво? Та невже почви юрка? І впізнати неможливо. Чистота у нім така. Розгортаємо сторінку. Гляньте, чиста, мов сльоза. Де поділися оцінки? Їх, напевно, кіт злизав. Ну, звичайно, придивіться. Он десь влід від одиниці. Ми ще двійку стерто вправно. Ну, нарешті, зрозуміло, що щоденник чистим став. Ось. Дрібніші речі далі. Ручка і гумка у пеналі. Два вдальних олівці. Та чотири камінці. А навіщо камінці? Щоб ганяти горобців? Чи чбурляти тишком-нишком у якусь бездомну кішку? Ну, а це? Невже? Шкарпетка! Так, звичайно, це вона. Ну, а чом вона в портфелі? То Юрко і сам не зна. Ось такий звичний у знайомого мого. Отаке його й обличчя. І не бачу тут його.